Ну хіба ж вони не диво? Безпритульні собаки, нещасні жертви чи жорстокі кривдники? Кількість людей, постраждалих від нападів бродячих тварин, щороку зростає. У Херсоні мало не щодня реєструють такі випадки. Минулого тижня за медичною допомогою довелось звернутися і в В'ячеславу. Хлопець згадує, повертаючись ввечері додому, на нього напала ціла зграя чотирилапих безхатченків. Велика стая, насчитувала вона приблизно 8 собак. Они были очень агрессивны. Я пытался обойти их стороной, но, увы, сразу они на меня набросились и окружили со всех сторон, начав при этом кусать. Я пытался всячески отбиваться от них. О том, что меня укусила собака, я сразу даже не понял. Только в конце, когда я уже отошел от данного места, я посмотрел на ногу, і вона була повністю вся в крові. В'ячеславу доведеться робити серію щеплень від сказу, які, до речі, можуть відобразитись не найкращим чином на його самопочутті. Але не це лякає постраждалого. Байдужість городян – ось що дивує. Рядом теж проходили люди, але, увы, реакції у них абсолютно ніякої не було. Це вже було темновато. І у мене сложилось таке впечатлення, що якщо б было более светло на улице, то они, скорее всего, наверное, взяли мобильные телефоны и начали бы это все действие снимать. Свою кривдницю В'ячеслав за кілька днів таки знайшов. Зрозумілими одразу стали і причини агресії. Швидше за все, безпритульна собака захищала своє потомство. Осінь і період розмноження. В першу чергу нестерилізовані животні якраз і проявляють агресію. Кобелі ж сук захищають, ділять територію, між собою соперничають і так далі. Якщо б ці животні були стерильні, то однозначно шуму б було гораздо менше в місті. Про зустріч із безпритульною твариною 11-річному Владу сьогодні нагадує лише маленький шрам на нозі. Хлопця вкусила собака, яку щодня у дворі підгодовувала старенька бабуся. Я її бачу практично кожен день, але завжди обхожу стороною. Ці собаки у нас живуть, і бабушка підкармлює. Коли їх хтось хоче обидіти, вона одразу кричить на них, не дає в обіду кому. Ситуація з безпритульними тваринами, що з граями бродять по місту, навряд чи когось залишає бабуся. Одні, як правило, потерпілі, вважають, що від них потрібно позбавлятись будь-якими способами. Інші твердять, це тварин потрібно захищати від людей. Дуже багато випадків, коли над тваринами просто іздіваються із якихось, я не знаю, може бути, садистських намірень. Був кот, який жив во дворі, такий же бездомний, добрий, хороший. Його зловили, вижгли йому глаз, ухо, небо, извините. Ми довго боролись за його життя, сопереживали всі. И люди из России, и Израиль, и Ливия. Многие предлагали свою помощь, помогали. И благодаря, вот, наверное, совместным усилиям этот кот выздоровел. Сейчас красивый, толстый, добрый и живет в новой семье. Вирішити проблему постійного поповнення армії бродячих собак у Херсоні поки не вдається. Влада не може знайти спосіб, який би влаштовував усіх. Одним регулюванням поміщення в питомники бродячих животних проблему не рішиш. Поэтому, как только будет принято постановление на уровне центральных органов власти, каким образом, как регулировать эту численность, чтобы она, популяция не превышала допустимую, після цього робота буде більш ефективна. Захисники тварин погоджуються. Необхідні комплексні заходи. Треба будувати притулки, вести облік та реєстрацію домашніх чотирилапих. Лише так за 5-6 років вдасться вирішити проблему. А поки ж пропонують заручитись допомогою Міжнародного фонду. Ми звернулися до меру з відкритим письмом, заявленням про те, щоб в наш міст абсолютно безплатно пригласити Міжнародний фонд чотирилапи, який займається кастрацією, стерилизации бездомных животных по Украине. Волонтеры этой организации, ветврачи, они уже были в Киеве, уже были в Донецке, уже были в Кривом Рогу и Запорожье. И в каждом городе было стерилизовано порядка 1500 бездомных животных. Віра Підлісна, В'ячеслав Буренко, телеканал Херсон Плюс.